А ось це ексклюзивні кадри. Результат унікальної операції воєнної розвідки спільно з Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції під кодовою назвою «Синиця». Викрадення і захоплення нового російського вертольота Мі-8 АМТШ з броньованою кабіною. Кабіну дивись, Подоль! Акуратно! Топливо тічуть! Вийшли! Здобичу воєнних розвідників разом з вертольотом з бортовим номером 62 стала цінна документація та секретне технічне обладнання. Це вже завдало значної шкоди ворожій авіації. Від такої втрати оговтатися їй буде дуже нелегко. Командир повітряного судна, 28-річний капітан-вертолітник, фактично викрав гвинтокрил, перелетівши через лінію фронту по безпечному коридору, організованому воєнною розвідкою. Я зв'язався с представителем разведки Украины, объяснил мне ситуацию свою, на что мне предложили такой вариант, что давай, мы гарантируем тебе безопасность, гарантируем тебе новые документы, там, гарантируем тебе денежную компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет. Під час фінальної стадії цієї складної операції пілот отримав поранення, але йому вчасно надали медичну допомогу. Давайте, давайте, пацани, і відходимо на позиції. Серега, того взяв, зав'язав і пішов. Давайте так, ноги, грузи на каталку, бігом, цього забирає. Давайте, бігом забираємо, евакуація. По периметру стали, відійшли на ту сторону. Я зрозумів, що я знаходжусь рядом з границею, тобто я... передал свое местонахождение, сказал, что давайте попробуем, я вот здесь как бы нахожусь недалеко. И уже окончательно принял решение, перелетел на предельно малой высоте в режиме радиомолчания. В принципе, меня вообще никто не знал, что со мной уже, наверное, дня 3-4, никто не понимал вообще, что произошло. Перелетел, все успешно, приземлился, меня встретили. Со мною поговорили, как бы все объяснили, що к чому. Нині російський пілот-вертолітник у безпеці. Він надає дуже цінні свідчення про ворожу армійську авіацію, системи зв'язку та аеродромну мережу в нашій воєнній розвідці. Вона цією добре організованою і спланованою операцією завдала повітряно-космічним силам Росії болючого і принизливого удару. Правда, вона от тут знаходиться. Що тут немає ніяких фашистів, нацистів, ні. Очень обидно за то, что сейчас происходит. Убийства, слезы, кровь. Просто друг друга люди убивают. Вот и все. Это вот единственное, о чем я понимал. Единственное, чего я просто не хотел. Згодом ворожий вертоліт Мі-8 2016 року випуску зі складу 319-го окремого вертолітного полку, що базується у Приморському краї Росії з місця посадки на Харківщині, своїм ходом було передислоковано на безпечну територію. Пілот, який викрав повітряне судно, отримав від України усі передбачені законом гарантії безпеки. То, що зараз відбувається, це просто геноцид українського народу. Так, як українського, так і російського. Основа моєї поступки – то, щоб не способствувати і не приступити. Тому що я прекрасно знаю, чим це закінчиться. Україна однозначно побіде в цій війні, просто тому, що народ сплотився дуже. Якщо раніше, може бути, такого не було, где-то це не було видно, зараз дуже сильно народ сплотився. Мир, все, весь мир помогает, потому что понимает, что нужно оценить в первую очередь человеческую жизнь. Цей рідкісний трофей поповнив авіаційний парк воєнної розвідки, а сама унікальна багатомісячна операція «Гурмо» під кодовою назвою «Синиця» без сумніву увійде в історію. Адже вона дуже подібна до легендарної операції «Діамант», проведеної ізраїльським Моссадом у 1966 році. Тоді Ізраїлю вдалося, завербувавши іракського пілота, викрасти на той час найсучасніший радянський винищувач «Міг-21». Українська операція «Синиця» стала першою на цій війні, коли вдалося захопити у боєздатному стані нову російську авіатехніку, бойовий гвинтокрил та цінне обладнання на ньому, а ще переманити на свій бік фахового молодого російського льотчика. Ніхто не хоче цієї війни, і от бачите, коли Україна побідить, це лише питання часу. Він вчасно зрозумів безперспективність і несправедливість розв'язаної його державою агресивної війни проти України. І не захотів ставати гарматним м'ясом у людожерських забаганках керівництва країни-агресора. Тепер капітан-вертолітник закликає інших російських льотчиків слідувати його прикладу. Звісно ж, якщо ви завершите те, що я завершив такого роду поступок, ви нисколько не пожалієте, ви будете безпечені до кінця своєї життя, всім абсолютно. Будуть вам предлагати роботу везде, де ви не захотіли, чим ви не захотіли займатися. Ви просто отруєте для себе ось цей мир красок. И запомните, вы просто многого не знаете, многого не видели, как живут другие люди. Когда вам действительно
все это откроется, вы свое мнение в корне поменяете. Унікальна і життєствердна історія цього молодого пілота демонструє всім іншим російським льотчикам. На цій війні існує реальна альтернатива неминучій смерті в українському небі чи ганебному полону на землі. Можна і треба перелітати на сторону світла і справедливості. Україна, як цивілізована європейська держава, надасть таким російським військовим всі гарантії, передбачені законом, включно із фінансовою компенсацією за передану військову авіатехніку. А капітан Кузьмінов вже отримав шанс на нове повноцінне життя. І, напевно, зможе продовжити літати. Тільки вже на крилах.